Замовник звернувся з проханням довести електромонтажні роботи до фінішу. Ось приїхали для оцінки. Зараз переглянемо, зробимо ревізію розподільчих коробок. Покажу щит. Ось щит. Завжди мені говорять, що в тебе завжди все під демонтаж і все під переробку. Ну ось ні, ось вам приклад нормального щита. Єдине, що додав би сюди ще ПЗВ, змінив би трішки номінал на варильну поверхню. А так в цілому непогано. Брудний. Зараз його пропилососимо, помиємо водою, протягнемо все динамометрією, всі гвинти, запакуємо назад і щит буде вже готовий до користування.